подожди-ка. На тарелку. Да. Ну ты что? Что ты там висишь? Ну ты ж господиня нашей хаты. Мати нашої молодеї. Даша кричи, мамо! Ретіка! Мамо! Суйду, що там робиться? Треба ж гайні на помогу завести. А мати заносить? Так, мати заносить. А в завесі як було? Чи мати заносить? Так, так. Мати, мати. Може ти вона доцілувати? Ні. Просто занесла. Ну, ще й комору, добре. Зараз буде шукати. А може вона приговорити? Можете там комору й пошептати. Щоб моя дівчина була щаслива. А зараз приговорити? Щоб мужик не бив, да не приговорити. До коровайниць. Я буду з ким це подивитися. Нічого. Было такое, да? Вы тоже носили? Ваша Надя? По традиции? Я тоже помню. Так, дорогу, дорогу. Дорогу. Красоте. Вірная субота настала, вірная субота настала. Дашенька подружек зібрала, Дашенька Коровайниці йдуть.
треба квитки на короває робити. Добрий день у хату. Добрий, проходьте, дівчата, прийшли до вас квитки робити. Проходьте, проходьте. Будемо робити, щоб коровай хороший був. Ну, давайте. Садітеся тут де. Ну що, робити давайте робити, але збивати треба ж. Ну, давайте зазбиваємо. Так, так. Ой, босилі, білі лебеди клітає. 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 Молода каже, то не
зараз треба коровай обирати. Так, треба зараз брата звати, щоб приніс коровай, я ж нам. Вот интересно, брата не було, кого звали? Или сина хрещеного? Ну, куда хлопець буде жена? Родні. Жонатий? Не жонатий. Не жонатий. І квитки кладемо решето. Так будеш? Брату, неси коровая, де? Наталя, ну догадались уже до чого. Ну що? А перше, коровая убрати, треба ж його благословити. Давайте всі встанемо так, як положено. Першим разом Божим розказом просимо Господа Бога, батька, матера, гостей званих, сусід проханих, веліти благословити нашої молодеї Дашої коровая убрати. Хай Бог благословить. Другим разом Божим розказом просимо Господа Бога, батька, матера, гостей званих, сусід проханих, веліти благословити нашої молодеї Даші коровая обрати. Хай Бог благословить. Третім разом Божим розказом просимо Господа Бога, батька, матера, гостей званих, сусід проханих, веліти благословити нашої молодеї Даші коровая обрати. Хай Бог благословить. Давайте, дівчатка. Три. О! А що кажуть? Ну, перший, колинку одне. За тих трьох дівчат, щоб ти кажу. Я на бистро втікаю. Ти замуж, а чого ж то? А хто перший? Замуж. Вийми, одну вийми і от вони вже втикнули. Тому ж ти не казала, то ж ти перший. А чому ж ти не казала? Ну, а? Так. А що вішають? Обараночки. Ну, я найди повісю на такий. Красну ні, то червону. На красну ні. У вас теж так було? Ні, в нас так не було. Ні, у вас? А потім ту нитку... У нас роги такі не ставили. Коровая як гілять, і ту нитку до року розбираю. Діткам. А до ручку збираю? А до року, так. От як дитя родиться, то на ручку. На ручку. А откуда? Это Шамбала. А ми не ні. На кого дуже похоже. Наша рідна земля і наша країна. Все помішане. Так, як пахне Україною вам. Все зміни. Ми ходили. Ми бігали, писали пікнік. Давайте будемо шишки спочувати. Давайте. Нормально? Ой, на новому дворі, ой, на новому дворі, ой, на новому дворі, ой, на новому дворі, на тисовому столі, на тисовому столі.
азмат.